гір. Па-па-ра-ра-ра-рам. Все, людинки, порадьте імпровізаційно-психоделічне шоу. Психотерапевтичне теж. Зустрічайте Антон Соколов. Максим Лопахтін. А також Олег Грюндік. Так, буду чесний. Мені здається так, що люди приходять сюди співати «Червону руду», а не на шоу. Ну, просто ентузіазму набагато більше, ніж при купівлі квитків. Це пробні караоке. Пробні караоке. Та-та. Такі... Ну, тобто, караоке — це один мікрофон, і ти вивільняєш енергію, а це так, ну, трошечки. Ну, буквально. Мені подобається, знаєш, завжди чути, вам здається, що не чути, але чути, коли хоровий спів, і чути тих людей, які не знають слів. І вони завжди, ну, завжди в строчці останнього таке «Че уту?» Я знаю, уту. Не шукай днями чи вечорами. Ні, допустим, ну, давайте будемо чесні, це знають. Але, ну, решту там лісами, полями, да, ну. І от. Олегу явно є що сказати про караоке. Чи були в тебе якісь погані інциденти з місцем, де співають караоке? Я одного разу співав караоке. Що ти хочеш? Дивіться, людоньки, порадьте, за що де ми вирішуємо проблеми. Ми як спілка людоньки, порадьте, кажемо, що коли падає пальто, це не проблема. Не піднімайте пальто, просто киньте далі його. Йобніть його далі. Передайте це пальто. Супер. Я консюмерист. Насправді, таким чином у Олега і з'явилося пальто. Хтось скинув його, і Олег такий... Люди грали в волейбол. Бомжі просто грали в волейбол. А мене добре чути? Так. Я радий. Я один раз співав караоке, не побоюсь того слова, співав колись п'ятницю, ну це українська група, але російською мовою. Я один трек знав на пам'ять, таки дал. Я його співав караоке в Індонезії. Коротше, було... Дуже багато маленьких індонезійців. А в них був в бібліотеці цей трек? Ні, ти що гониш, я в них інтернет був. Я такий, типу, давайте я вам зачитаю. У мене є відос, де я, куча індонезійців, вони чекають, щоб брати Mobile Legend, типу, бо у них там стрім Mobile Legend, я кажу, у вас є мікрофон, давайте валить танці, співи. Було дуже весело. Вас не було там. Нас не було в Індонезії. Вас не було в Індонезії, дуже на жаль. А на якому етапі виникла проблема? Коли вони сказали перекласти пісню? Не було проблем. Просто всі тусуються під п'ятницю, ну, індонезійці. Так. У мене відос, де я читаю реп швидко, а вони всі такі, класно, і улибаються, і що роблять індонезійці? Помирають в 20. Ну, все по класиці. Там вулкани, чуваки, там вулкани, там всюди по Індонезії. Це вже звучить як расизм. Ну, просто, що роблять? Помирають. Просто, що там індонезійці? Мені похуй. Ні, чекай. В них є вибір. Або померти або від вулкану, або втопитись. Або від тропічних звірів. В морі сорому. Да. Там всюди, коротше, вивіски такі, типу, обережно вулкан, евакуація від вулкану. Я такий, що? Евакуація від вулкану. Що це означає взагалі? Куди? Це означає, що треба покликати першого гостя на сьогодні. Ярослав Пірог! Так. Наймолодший комік України. Як він сам думає, насправді. Я думаю, що я й молодший. Але ми ж всі розуміємо, з роками він не молодшає. Час вже знайти якийсь інший титул тобі, Ярослав. Так, мене чути? Так. Все, всім привіт, радий всіх бачити. Та я вже, типу, відмовився від титу. Ну, у мене раніше в пласті. Як бачите, Ярослав спеціально до шоу відростив прищі, щоб довести, що він дійсно наймолодший. Щоб здаватися наймолодшим. Так. Було б класно, щоб він наймолодший комік України з найбільшим хуєм. Ну класно ж писав. Ми після шоу з тобою залишимося. Може, я собі вже допишу. Я не планував, але ти так напористо це сказав, що я погоджуюсь. Я б і сам лишився після цього. Цей напористо... Потім. Добре, Ярослав, давай не будемо тягнути резину. В чому? А можна я ще гостя похвалюся, тому що Ярослав Пірог, чоловік, має два сольника, правильно? Правильно. Перший пост... От тільки одна людина, їй це подобається, типу. У мене сольники, де одна людина чисто дивиться, і це тільки мама, от якраз мама прийшла. Блін, отак це і працює. В мене немає сольника, якщо в тебе немає сольника, в когось їх два. Ну, просто... Ей, хіба? Такі. Подивись на Пірога, в нього явно мама пічка. Пічка? А, хороший каламбур. Ну, як тобі сказати, хороший каламбур? Можливо, це останнє шоу Олега в цьому, знаєш? Дивіться, в тому, що мені дуже подобається, знаєте, вайб цієї події, в тому, що як мінімум
тут не завжди має бути смішно. Тут, ну, буквально... Це психотерапевтичне шоу. Так, так. Шоу. І ми офлайн. Психотерапія – це боляче. Так, як... Да, як це, ну, знає, коли ти приходиш своїми боляче. Проблемами, а виходиш ще більшим багажом проблем, такий... Так, так. Просто той психолог, який тебе травмує. З яким, блін, моя мама пічка? Яка проблема? Я цілий тиждень буду ходити такий, так. У мене акушер піцайоло. Ну, в принципі, так. Дійсно, мама пічка, бо щоб з'явився Ярослав Пірог, то треба було кинути палку. Не прізний сирний бортик чи ні? Що? А вас не бентежить взагалі, що пірог, а не паляниця? Ого! Що таке? Може, закінчимо цю анархію і переступимо до шоу? Пам'ятаєте момент, коли я кажу, давайте не будемо тягнути? Дивіться, давайте. Проблема. Так, проблема. Дивіться, я недавно переїхав з Хмельницького, я приїхав сюди вчитися, і я був в шоці, у нас Хмельницький максимально консервативне місто. У нас немає там геїв, лесбійок, ну, тобто... Прям, так здається. Прям немає. Прям немає. Так. Мер виходить, дивіться, ось статистика, немає жодного. Дійсно, як відомо, кожен мер має статистику геїв. Так, просто так, коли так. Він йде на посаду, каже... Перепис населення вони не можуть провести, але дізнатися, чи є геї, вони можуть. А геї тільки за Байдена голосують, правильно? Ну, наші американці дивляться то. Продовжуй. В Хмельницькому немає геїв. Там лише був один гей, і я його вбив всередині себе. Ярослав Пірог, другий його сольник, вибір. Чак, правильно? Четверта минута, 52 секунда. Він же кліпнув тоді в той момент і пригадав гусака, який летів над небом в цей момент. Клас. Мені подобається. Це літературщина. Це літературщина. Так, так, так. В нас які є, ну, білі вірші, в нас так, ну, біла, ну, психотерапія. Ніколи не знаєш, куди вона, ну. Біла сила. Давайте трошки так, не перебивати. Ой, перепрошую, так, так. Скаже проблема. Ну, так, непогано. Я спочатку зайшов, наїхали на мою фамілію. Зараз такий, ми біла психотерапія. Я такий, ну, непогано. Дивіться. Ну, плюнь вже в нас. Плюнь тоді. Непогано. Ну, я уявляю, як я до психолога приходжу, плюю в нього такий. Мені Валентин казав, що працює психотерапія. От, дивіться, то я, наприклад, приїхав в Львів, і я, по-перше, в шоці, що тут так багато. От я поступив в університет, і в нас є дівчинка, яка позиціонує себе як хлопець. І я такий, вау. В нас в Хмельницькому такої двіжухи не було. Я такий, Львів, нові можливості. Можливості? Да, для тебе? Я не знаю, типу, як себе в такій сфері поводити. Бо для мене раніше це, наприклад, феміністки, які ноги не бриють. Це, я думав, їх не існує. Я думав, це все в інтернеті. Ну, їх... Я думав, це як мультики, типу, Діснея, щось таке. Бо, ну, в мене в Хмельницькому я ходжу, дівчата всі прибрані, гарненькі. Ох ці діснеївські пенчесті з битими ногами. Чекай, тобто ти зараз заявляєш, що феміністки грязні суки, ні, так? Ні, я навпаки, я не знаю, як себе правильно поводити з ними. При грязних суках. Ну, помиймо ж їх трошки. Ну, нехай. Ну, і типу, в нас от в гуртожитку там є от феміністки, є там дівчинка. Блять, вас не бізнес, що він говорить феміністки? Я настільки не знаю, як себе поводити, що я навіть не знаю, як це казати. Ярослав, повинен казати феміницький. Ні, а знаєш, як не люблять? Вони не люблять, коли кажуть феміницьк. Тоді вони агряться. Я просто подумав, знаєте, як острів Амазонок був. Ну, можна феміницьк перейменувати, просто щоб... Німерних, і от статистика, в нас жодного. Знаєте, чого феміницькі обіжаються? Були їх маленькі феміницицькі. Ми це ніяк коментувати не будемо, ми залишимо тебе з цим. Я зав'язую з комедією. Так, Ярослав, значить ми дійшли до того, що ти побачив оце от все і такий, ой-ой-ой. Ну, багато. Є якийсь, я знаю, є бісексуал, типу, десь, типу, на старших курсах, типу, тут. Чекай, це що, легенди ходять про це, так? Ні, просто так. Там в гуртожитку сказали, що на 4-му поверсі живе бісексуал один. Ні, так я... Там подивимося. Для мене, як в зоопарку, я такий, нічого собі. Я просто подумав, що, ну, Ярослава прям знайомили. Ярослав, підходь. Це феміністка, вона не кусається. Це добре, такий, та, я нормальна людина. А він такий, я такий, мама, дивися, тут таких багато. Мама так, такий, ти брешеш. Ти будеш цей весь вечір проводити. Давайте трошки ближче до проблем. Отже, тебе здивувало те, що Львів сучасніше за Хмельницький. Ну да, так, отакий соціум. Я не був знайомий, типу, от з цими самими гендерами різними, з такими новими течіями, типу, як в всьому світі робиться. А в тебе немає інтернету? Ні, так я ж кажу, я на це дивився, такий, ну, прикольно в Америці живуть. Ага. Я приїжджаю у Львів, такий, ну, напевно, штат відкрили новий.
Дивись, тобі від цього страшно, тобі від цього як, ну там, ну дивно. Чи ти мені такий, ага. Якось трошки ніякого, я би так сказав. Ну, ти що ти не маєш якогось, ну, свого гендеру такий, ой. Я якийсь, знаєш, я просто чоловік звичайний, білий, гетеросексуальний, і тут всі такі, я такий, ну, напевно, я не особливий. Ну, давай будемо чесні, ну, чоловік ти поки що так, ну, ще не чоловік. Дякую, Антон. Мені дуже приємно. Ні, Ярослав, людоньке порадьте. Юнак. Але можна зовути як хтось, хто хоче зробити Ярослава чоловіком. Можливо. От мужчина посміхнувся, але я, чесно кажучи, розстроївся. А я зрадів. Я теж. Супер, кайф, посміхаюся. Блін, зрадів, я ніколи не бачив, вже як працює педофіл. Ну, Працює. Дуже. Я, в мене просто все, останній раз, коли це було, в мене все як в тумані. Ну, інфантильна амнезія. Олег, я думаю, дивись, ну педофіл, навряд, він працює педофілом. Тобто він працює якось на іншій професії. А за що я педофілом? А педофілія – це для нього, скажу, як розвага, ніж професія. А, ну да. Да. Тобто ти не бачиш, як педофіл розважається. Педофілія як розвага, да, Антон? Так ти вважаєш. Це мій сольник такий. Добре. Педофілія як розвага. Педофілія як розвага. Ні, це рефератовий тур. Це реферат. Мені хочеться, щоб це науковою роботою було. Да. Педофілія як розвага в Північній Словаччині. Ну, до речі, ну, я сьогодні з Максом виступав в УКУ, і там, можливо, таки можна такий реферат. Чому? УКУ, Український католицький університет. Виступали там? Виступали. Так, розказували там, ну, стендап. Стендап? Перед пластунами, перед скаутами. Давайте говорити одночасно всі. Давайте. Отже, Ярослав, давай повернемось до тебе ще раз. Твоя основна проблема, окей, ти побачив різноманіття різних гендерів, різних сексуальних вподобань людей, такий, ніхуя собі, тобто, я, ну, таке я раніше бачив тільки в категоріях на Порнхабі. Що з цим робити вживу? Ну, я це не дивився. Навряд чи я дивився. Гомосексуали дивитися, ну. А що, ви не дивились гейські порно? Та дивились, звичайно. Коли, в якому віці? О, спасибі. Ні, крім жінок, хлопаєм. От я і за що кажу, він посміхнувся. У мене ще одна проблема. Крім жінок, тут просто один чоловік сидить в залі. Ти боїшся гейло? Вовка ще є, да, він не хлопе взагалі. А тебе хіба не попереджували, Ярослав, що ну, ми тут... Знімаємо. Камера в автопаті. Давайте кинемо йому... Як тебе звати? Богдан. Давайте... О, Бодя, здоров. Давайте кинемо йому Богдана і, типа, Ярослав, трогай його за груди, ти йому зробив. Ну, ой-ой-ой, ні. Тут сьогодні такий вечір, ну, чим мені? Богдан, ти ж не проти? Дякую, що запросили, хлопці, мені дуже приємно. Так ти якраз звикаєш до того, як ми тут поводимося. Ну, тако, мені здається, що, в принципі, треба, ну, до всього, ну, файно ставитись, навіть до таких, ну, педофільських, ну, сватань. Непогано, та позитивно. В принципі, ну, ти... Мені здається, педофіли так в СБУ кажуть, треба позитивно ставитися. Чекай, тобі скільки років, яка педофілія, виброшу, скільки тобі? 17. Це вік згоди вже. Це вже вік згоди, все нормально. Ну, а згоду вибити Олег. Легко. Вибачай. Рік згоди? Вибачай. Точно. Це рік згоди. Вони зараз згоди щось погоджують, я такі думаю, ну, рік згоди, так, думаю, давай хто має погоджуватися? Повертаємось до проблеми. Значить, опиши ще раз, що саме тебе треба. Ти не знаєш, ти зіткнувся з цими людьми, ти не знаєш, як з ними спілкуватися, як з ними поводитися, що саме... Ну, я загалом не знаю, типу, для мене це в новинку, і мені треба, ну, я як школьник, я ще всі інформації, як колишній, сприймаю, от мені треба дати параграф, щоб я прочитав, щоб потім я там рік готувався, типу, до тесту, потім я приходив, писав якесь, ну, умовно, зовнішнє, незалежне, там, феміністичне оцінювання. Блядь, в тебе ніколи не буде сексу, чувак, абсолютно ніколи. Бач педофіла, біжиш до нього. Ну, Богдан посміхається, в мене є надії. Такий, блін, я провалив тест, я ще рік не буду мастурбувати. Окей, тобто тебе, коротше, турбує, що світ розвинувся, а ти деградант. Дивергент. Ну, типа, що ти не встигаєш за тенденціями світу. Не те, що я не встигаю. Мене просто не раніше, мене не було, наприклад, там вчительки, яка приходила, каже, у мене є пісюн, але є жінка. Ну, такого в мене не було. А у нас такого не було. Я тобі більше скажу, у тої дівчини, яка хлопець, теж такого не було. Не знаю. А я би був дуже радий, прикидуєте, вчителька така. Ну, такий настрій в неї. Вона сьогодні проходить, до речі, у мене є пісюн. Ну, і така, вітаю, вчимо косіну сесіну. Дуже зручно, коли це вчителька біології. Так, і що дуже зручно, коли нема указки в неї. Вона, типу, ну, просто збуджується в сторону півночі і каже, Білорусія там. І дуже незручно, коли це вчителька фізкультури, знаєш. Тобто, до речі, вона також збуджується в сторону півночі. А у вас була така штука, що вчителька в молодших класах в якийсь момент, ну, вчить математика, всі діла, а потім перерва, і вона переодівається в спортивну форму і вчить вас фізкультури. Така, блядь, жирна. Так, це початково таке було. Була така. Це я дуже крінжуваю з того. Що, коротше, проблема понятна. Та ж понятна проблема. Мені непонятно. Непонятно? Ні.
А як тобі ще пояснити? Дивися, суть в тому, що такого, блін, в світі дуже багато дивних речей. Кожен, типу, трошки інший. То це просто треба, сприймати легше. От, і не зацікавитись. Що ти відчуваєш? От ти бачиш цих феміністок злобних таких, 400 зубів, отак, такі. Вони антивідсмоктують члени. Тобто вони настільки не смокчують члени, що в них виявляються сирени. Як в чужому, як в чужому. Так, куча членів просто. Вони йдуть з косою, як по полю скошують ці члени. Типа, і ти бачиш геїв, які сусуться отако в центрі біля оперного, під гімн України на драбині. Це відсилка до свого сольника. І ти що відчуваєш? Ні, я найбільше, я не знаю, як, я так розумію, дівчата прям до цього прям капець як негативно ставляться. До чого? Є деякі дівчата, які прям не бриють ноги, знаєш? Прям так, до чого негативно вони ставляться? До бриття ніг. І що? Ти думаєш, вони не бриють ноги, тому що негативно ставляться до бриття ніг? Чувак, ти пробував брити ноги? Раз пробував. І як? Чому ти не продовжив? В мене борода тільки тому, що я не люблю брити ноги. Настільки не люблю взагалі вголити що-небудь. Я просто заростаю. В мене отак звідси ноги йдуть. Да. Я один раз брив ноги, чисто хотів оце, як в рекламі, коли ти платочок пускаєш, він так... І тако, блядь, і до біберки аж платочок долітає. Таку швидкість набираєш. Такий, подай, будь ласка, хустку, такий, шух. А потім такий, блін, тут скраб треба, кремами мазати, тут як ремонтні роботи треба. Це ж не про фемінізм, це голити ноги, це просто зайоб. Взагалі не можна нікого змушувати голити ноги. Чекай, то ти думаєш, що феміністки не голять ноги? Ні, я просто бачив деяких дівчат, я просто тупо дивився такий, прикольно. Через тиждень на Ютубі 4 дорослих чоловіка переконують молодого, щоб не брити ноги, це супер. Так, добре, окей, дивись, хтось не голить ноги. Тебе це взагалі ніяк не стосується. Тут навіть не треба нічого говорити. Просто, хочу голить, хоче, не голить, все. Ні, так я нічого не кажу. Я кажу просто в нас, в Хмельницькому, в нас є статистика, що всі голять ноги. Статистика є. Мер веде в нього там феміністки, ноги, але про дороги ще там щось, в нас нема статистики, в нас чисто мер показує якісь такі приколи. Так, окей. Прикольний мер. Так, виходить так, ти був готовий до того, що ти рано чи пізно зіткнешся з таким прогресивним майбутнім. Та де, блядь, він з Хмельницького. Він ж пояснив це, що його там не готують до того. Їм показав, Хмельницький – це купол такий просто, за межами якого, всередині якого тільки гетеросексуальні закони, поведінки людей. І немає інтернету. І немає інтернету, так. Як відомо, зараз в Хмельницькому. Як інтернет тільки гетеросексуальний. Бували в Хмельницькому вночі коли-небудь, це ж, блядь, Освенцин. Серйозно, були там? Це, знаєш, це просто як такий заповідник, консервативний заповідник, типу Хмельницька Нова, я не знаю, тільки там от по суті. А ти, Ярослав, вообще, чого писав, якщо мрію Руслана Марцінкєва? Що це? Ти, Ярослав, вообще, з чоловіками як хотів би? Що за пропозиції? Ні, це не пропозиція, це питання. Дружити. Чисто питання, аби уточнити, чи це, бо цілком можливо, що ти латентний гей. Це цілком неможливо. Це неможливо? Він ще так дивиться на мене, ніби кіт зі Шреку, він просить, чи як це? Чому тебе це лякає? Тобі ж, навіть якщо ти скажеш, я боюсь, що мене можуть трахнути, от що. Дивись, Ярослав, ти у Львові, це нормально. Ми, до речі, з Олегом якось лизались, і не трахнулись, чесно кажучи. Дякую. Так, був такий інцидент. Не трахнулись. І знаєш, і з Валентином дуже лизались. Да. Але з Максом не трахнулось, бо йому чисто пощастило, він втік від мене. Я вже такий... Дивись, тоді я був не в свідомості, значить це не рахується. Олег просто в плащі заплутався і впав. Так. Дивись, ти кажеш, або мене трахне, це зґвалтування. Це, коли гвалтівник когось гвалтує, він не питає, слухай, ти як взагалі чоловіків любиш, тоді я тебе, сука, зараз виїбу навіть, якщо... Ні, гвалтують просто тому, що можеш гвалтувати. Так. Ясне діло, якщо б ти подобався якомусь хлопцю, він від тебе підійшов, він би спитав би. Чи не проти, що там, не знаю, я тебе буду. Тоді це не гвалтування. Так. Як це перейшло взагалі? Вони починали з моєї фамілії, і зараз вони говорять, чи не проти я займатися сексом з чоловіками. Це сучасна психотерапія. Це буде добре. Слава, дивись. Це просто тест на гомофоба, в плані тому, що це були, дружні такі, так, чоловіче, тримайся як людина, не як ти позалицяй. Ти що, домагався до неповнолітнього? Ні. Домагався? Ти єдиний знак. А ми це ще на відео знімаємо, хлопчики. Я спеціально сів найдалі, щоб не спокушатися. Ти я покажу різницю. На кому з вас продемонструвати різницю? Звісно, на мені. Ось дружнє заспокоювання. Ось дружнє заспокоювання. Я такий спокійний. Ось заспокоювання з еротичним контекстом. Є таке.
Трошки вже відчуваєш. Щось, ну, я не сказав би, що я спокійний, я да, більш не спокійний. Ніхто не заспокоївся. Чекайте, зараз. Що далі не буде читати? Я хочу третій варіант. Оцей. Оцей, я, оце, я, оцей, заспокоюсь, я хочу третій варіант, оцей, де ти мені язиком анус вилизуєш. Дуже хочеться мені, щоб ви пошвидше перейшли до цього варіанту. Не, прикидайте, як Перу злиже мені анус, просто уявіть на секунду цю картину. Я кажу, точно на то шоу прийшов. Я мамі кажу, мама, в мене сьогодні зйомки. Мама така, вау. Мама, хоч відкриває Ютуб, там вони отаке починається. Склейка, так. Перузлежає. Зок, повертайся в Хмельницький. Мені, до речі, давай відкриємо OnlyFans, Валентин. Де будемо зніматися. До речі, і, до речі, у нас є Patreon. От пан Patreon у нас є, якщо... Там є порнуха зі мною. Дивіться, поки що ні. З Валентином. Купляйте, це платний контент. Якщо зараз три людини підпишуться, то ми його знімемо сьогодні ввечері. Так, так, дивіться, коротше... Я готовий, ти готовий за 20 доларів? Бо я готовий піздити. Що зняти? Та любе. Коротше, я думав на OnlyFans, але може бути на Patreon, знаєш, коротше. Чекай, я чув, що долар по 50 скоро буде. О, до речі. По 50. Два по 50. Підписуйтесь. Добре, повернемося до проблеми Ярослава. Коротше, маєш проблему, чоловік маленький. Яку я так і не поняв. Ні, то проблема в тому, що він не сприймає, він не готовий до світу. Типу, це нове, є реальність, яка несеться попереду нього, а є Хмельницький. Типу, який людина виїхала з Хмельницького, да, але вона ніяк не може. Але Хмельницький не може виїхати з людини. Вона не може. Він не відкритий до світу, до досвіду і до гейства. Це треба міняти. Ні, ну так, наприклад, дивись, от я у нас була пара, і ззаду мене сиділа ця дівчинка, яка каже, що вона хлопчик. Я не знаю, як звертатися. Мій мозок каже, вона. Ну, а світ каже він. І а я... вона як просить. А як її звати? Як її звати? Ну, типу, її звати Вроцлава, а просить, щоб її називали... Блять, Вроцлава? Серйозно? То я б теж би перейменувався. Вроцлава. Треба зрозуміти як людину. Блять, доволі мінієтне прізвище, да, правда? Вроцлава, та, давайте я буду Ігором. Пофіг, що я дівчинка, будь ласка. Але вона просить, щоб її назвали Вацлав. От. Вацлав? Вацлав. Ні, чувак, не парся, вона їбанута. Взагалі не парся. Вроцлав. Називає її Краків. Так, ну, файно. Ну, просить і називай, і все. Ну, це дуже все просто. Дивіться, а як же універсальна штука ти... «О, привіт»? О, до речі. О, привіт. Слава Ісусу Христу. Христос воскрес. Там два місця так, є, коли можу говорити то. Старе добре, ей ти. Старе. Ей ти. Та, а оце? Або оце чуєш? Чуєш, чоловіче? Ну. Ні, чуєш, чоловіче, це якраз. А, ні, підходить. Так, так, чоловіче. Якщо вона щось хуйово зробила, то шановний. Я перепрошую. Так. Так, ну дивись, проблема, в мене є рішення. В тобі сидить, як то кажуть, можна вивести Ярослава з Хмельницького, а Хмельницький з Ярослава вивести дуже важко. І він це тобі... ж саме така фраза, там Ярослава Пірога. Буквально така Ярослава. Дивись, і є славнозвісний науково підтверджений ритуал вигнання Хмельницького з себе. Я вже пробував. Ні, почекай. Що треба хрест принести? Це не вигнання, це трохи інше. Це ми потім поговоримо про це. Ритуал вигнання Хмельницького з себе. В ніч з повним місяцем запалюєш 12 свічок навколо себе, стаєш перед зеркалом, дістаєш 5 гривень. Ще перед тим, вибач, чекаєш, аби яйця теж стали як повний місяць. Ну, Як гуртожитку до цього однокімнатники мої віднесуться? Нормально, ти все поясниш. Ну, це Львів, тут всі розуміють. Це сатанична столиця Західної України. Такі, о, це так. ще один чувак виганяє себе гомофобію, все нормально. Так, все. Це вже третій на цьому тижні. Чому? Так, є Садового у Фейсбуці це прям на сторінці є. Є питання, чому 5 гривень треба дістати? Ні, є. Є. Богдан Хмельницький. Бо на них Богдан Хмельницький. Вот. Ми знаємо рівні. Перші оплески прозвучали через те, що Антон Соколов пояснив свій жарт. Серйозно. Так, він дуже молодець. Прикол. До речі, я планую пояснити всі свої жарти. Можливо, так моя кар'єра піде в гору. Оплеску зборець. О, достаєш 5 гривень і спалюєш їх. Топиш в чарці з горілкою, п'єш, все, ти не гомофоб. Він записує. Я записую. Він записує рецепт прямо зараз. Він просто каже, мама, скинь 5 гривень. Два яйця, борошно, молоко, 5 гривень. Такі 12 свічок, такі, мама, перекинь мені по новій пошті. Ярослав, дуже важливо відчути в нашому випадку, що ви відчуваєте, коли ви бачите цю жінку, чоловіка і цих чоловіків всіх, які... У Львові оце... Придуши мене, Ярослав. Робиться. Так-так. Дуже важливо. Я мамі цей стрім кидати не буду. Дуже важливо дізнати. Мама, так, забудь давай про маму. Підсумовую. О, дивіться, в мене є порада от, така.
Обіймайся з ними трошечки. Mm. Обіймайся з ними трошечки, але дивіться, як, ну, як з другом, як з дружньою, ну, душею, дивись, приблизно. Блін, Макс хитрий, дивись, він найближче підібрався до хуя малого. Дивись. Макс, це дружбою, дружбою і найближче біля пісюнчика. Так, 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 ну дивись. Але ти струтень. Я не струтень, я в стосунках, ти що? Скромний, скромний сидів, а вирвався в лідери. Ні, ну нічого, нічого, файно. Давай, я знаю, що файно, але давай я тут і тебе обійму. Ні, ні, зі мною не треба. Ярослав Пірог, ти не проти, якщо... Ні, ну, Максим, я не в настрої. Ну, ти обіймеш Грюніка, бо десь він образився. Ну, бо він же думає, що... Ну, ти мене більше любиш, ніж його. Я ніхто, мене ніхто не любить. Ярослав, ну треба обійняти, ну... Ярослав, не треба, Грюндік образився. Сиди, блядь, в Хмельницькому своєму. То, Хмельницький, ну, дивися, ти Львів. Хочеш, ну, засмутити сьогодні людину Львів, просто так. Прогресивний Львів, уїбанський Хмельницький. Та-та-та, ну... Львів. Будь ласка, все, Ярослав, ти зараз можеш побороти свій страх. Мене не пустять більше Хмельницький після такого. Та, але дружні, дружні, ну, не сексуальні обійми. Ні, брат, ти, ну, давайте давай. підтримуємо Ярослава. Але від душі, з тобою. Ходи до баби, ходи. Ходи до баби. Ти що, ти що який козак. Господи, а що, ну, фото не буде на пам'ять, тож до баби рідко коли приїде. До речі, сама на цій сцені... Що ти хочеш на Новий рік? До речі, кажу, сама на цій сцені сосалась Грюндік, Бобахтін і Валентин. Сама на цій сцені. Можливо, це справа саме в сцені. Просто місце так. Але дивіться, зараз ми чемно, ну, виразили, ну, свою любов один до одного. Давай підсумовувати. Значить, на прикладі дівчинки, яка просить називати її хлопчиком. Просто поважай чужий вибір, якщо ні, вона та, просто, ну, звертаєшся. Ні, я до неї так і звернувся, навіть, але щось всередині моє Хмельницьке... Треба звикнути, просто зроби це один раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, на десятий буде окей. Сходи в супермаркет в Львові, бо тобі треба, щоб твій Хмельницький базар покинув тебе. Походи, подивись, що є там ціни деколи, там не всюди тебе... Ну, еволюціонуй. Непогано, ти деколи теж стереотипи можна... трошки відкині нова стадія еволюції. Я таки дивіш, це було ужасно з моєї сторони. Але я сідаю тільки деградувати прихожу, насправді. Нормально. Буде відвертиме. Ні, якщо чесно, гарне шмісто Хмельницький. Шмісто? Шмісто. Шмісто. Гарне шмісто. Німецьке, по-моєму, німецьке шмісто. Шмісто. По-своєму гарно. Дюссельдорф Хмельницький, йо? Як то кажуть, Дюссельдорф – це німецький Хмельницький. Ну, Дюссельдорф – це німецький Хмельницький, так. То що, а друге, чекай, бо мені цікаво все-таки розібратися, що ми з ним. Коротше, моя думка така, що поки тебе, прям особисто тебе не стосується чиясь поведінка, то тебе це не має хвилювати. Хто, ну, це гейство так не працює. Те, що хтось з кимось спить. Ну дивись, я гетеросексуальний, це не значить, що я маю нападати на всіх дівчат в залі, трахати всіх. Навіть якщо вони просто просять. Міг би, подивись на себе. З толерантністю, але моє Хмельницьке нутро кричить, що ти робиш? Ну, ти може прийми себе таким? Ну, треба шукати, ну, золоту середину. В плані тому, що є ось такий світ, є якісь твої внутрішні почуття до цього світу. Треба знаходити компроміс. Золота середина. Подивись гей-порно до тих пір, поки воно не перестане тебе злити. Я навіть думав тобі зараз показати. Я кажу, я ще з більшими травмами виходжу після цього шоу. Зараз я найду. Так, дивися. Ну, ми трошки вирішили твої проблеми. Ти щось, ну, виніс для себе. Що ти запам'ятаєш з цих людей, як порадьте? Ну от, буду запалювати 12 свічок, брати 5 гривень. Прогресивне шоу. Прогресивні методи. Так. Прогресивні методи. Ще афроамериканці. Так. Дивися, ну. Двойка реклама, чувак. Так, Грюндік. Йому твоювати. Чекайте, ми зараз будемо мене лікувати від цей. Дивися, Ярослав, зараз. Ой-ой-ой. Ярослав Пірог. Так, хлопці, дякую, що запросили. Добре, ну, будь ласка, ну, звертайся, заходь. Ярослав Пірог. Що, все? Дякую. Це доволі неочікувано. Оле! Не очікував? А що ти там очікував? Перший раз в житті. Ну, там супер очікувана картинка, коли ти фотож її порно. Прямо супер очікувана. Ну, я нуль здивувань взагалі відчув. Я один раз на курений дивився гей-порно, до речі. Не треба виправдовуватись. Ну, не треба виправдовуватись на курення. Мене хтось питав, як? Чи це в мене всередині в мій мозок такий? І як тобі? Тобі сподобалося, Леже? Давай, я прокуйфував. Чого я говорю голосом піратів?
Ну, як відомо, пірати — це найбільші геї були. Пірати найбільше, бо найбільші... в них нема ноги, і можна ногу знімати, і ногу але, але є дерев'яне ділдо є. Та, дерев'яним ділдом прям. Ну і око теж. Ну, давай, давай будемо чесно, ну, кольоровий птах на плечі — це не супер гетеросексуальний символ. Ну. Да, до речі. Та й підняти паруса двозначно звучить. Паруса, підняти паруса. Підняти паруса. Підняти паруса. Дати пару трошки грошей. І на абордаж, так? Абордаж. На абордаж. Це коли з дівчиною, ну, не передихнявся, то ти йдеш на абордаж. Тисячі чертей! Так, ось ні, а що, думаєте, було крінжування? Не було крінжування, наче. Ну, а на що ви очікували? Ми запрошували неповнолітнього хлопчика, який розказав про гейство і це. Це насправді він сам винен. Ну, ми зробили ні, все, що могли. Тому, що, ми все, що могли. Ну, все, дуже що цікавий, ну, соціальний ну, зріз. Могли ще вийти. Ну, це зараз, ну, типа, люди, аудиторія TikTok-у, перед якою ми виступали. Поки Ярослав не втік, подивись серіал Sex Education. Прям дуже там на цю тему є, дуже воно пасує. Ой, це дуже гарна порада. Реал Мадрид це сексуальна освіта прикладається, просто може. Хмельницькому вже заборонена англійська мова, ви знаєте? І сексуальна... там мер такий каже, блядь, ніхто не вчить англійську мову. Хмельницькому заборонена сексуальна освіта, судячи всього. Ви маєте знати всі розміри кросовок отако, від першого до останнього, а англійську мову... І вміти такого, ну, стати на картон і відчувати, чи він ну... двох, ну, двохшаровий чи одношаровий. Ти вміш, мусиш вміти сказати, в мене син в такому ходить. Так. От. Трошки стереотипної комедії. Так. Блін, це мій, це, ну, взагалі. Так, ми знаємо, що тебе звати, тебе звати Богдан, ми це знаємо вже. Отже, Богдане, яка в тебе проблема? Включений? Він має включений бути, так. Да. З пам'яттю у мене проблема, я завжди все забуваю. Чекай, як тебе звати? Богдан. А, так. Да. Богдан, це нормально. Це супер, не настільки. Часом себе забуваю. Ну. Забуваю, кого як звати, забуваю, який день тижня нині. Mm-hmm. Що хотів сказати, що зробити. Ну, ти не забув, така проблема з пам'яттю. Ти не забув, яка в тебе проблема, це вже добре. Багато проблем теж забуваю. Окей. А ким ти працюєш? Ігри роблю. Ігри робиш. Так. Тобто ти вдома десь сидиш, чи в офіс ходиш, чи як? І вдома, і в офіс. І вдома, і в офіс. Не забуваєш, де твій офіс? Ні. Ні, це супер. А ти граєш ті ігри, які ти робиш? Так. А так. Коли ти проходиш рівні, ти такий, так, я прийшов 12-й, блядь, чи 13-й. Там пише, так. Максимального не пам'ятаю. Не пам'ятаєш максимально? Так. Є книжка одна, дай Боже пам'яті. Про, типу, як покращити свою пам'ять. Головне не забути її прочитати. Але, бо просто у мене були проблеми з сном, коротше, і не міг заснути якийсь час. І читав книжку, як швидко заснути, і ніяк не міг її дочитати, бо... засинав. Це проблема була цієї книжки. Так от, це типа, це до того, що якщо ти не можеш щось запам'ятати, то треба запам'ятовувати. То запам'ятається. Ти до цього. Просто так, запам'ятаєш, що ти не можеш щось запам'ятати. Ну, може. Думаєш, запам'ятати який блин, день, це ж не про пам'ять, це більше про відчуття часу, якась орієнтацію в часі. Да? Тобто, ну, це, а давно це почалось в тебе? Ну, не пам'ятаєш. Вже багато років. Багато років? Так. Та. А раніше було нормально з пам'яттю? Середньо. Блять, тобто ти не завжди, ти не був серед лідерів, так? Да? А з коли це почалося? Тобі скільки років? 29. 29. А в скільки років це почалось? Та я не відмічав. Ага. Так, а це давай розберемось, це ж конкретних якихось речей стосується. Ну, тобто щось ти не забуваєш, а щось забуваєш. Давай ми виділимо, що саме забуваєш. Чи ти про це не думав? Ну, думав, наприклад, хочу щось сказати там. Другу, через три дні здибаюся, то я вже забуваю. Блять, Боня, так пробуй зразу говорити просто. Писати пробуй. Я тепер записую, так, ага, я хотів йому то сказати. Чекай, а ви спілкуєтесь тільки, коли зустрічаєтесь? Ви не можете переписуватись? Ні, то часом переписую, але як довга розмова, то мені лінь стільки писати. Аудіоповідомлення? Так може тобі і лінь запам'ятовувати просто? Може нема проблем з пам'яттю, а ти лінивий просто, і все. Ну, слухай, це цікаво. А що, ще щось розкажи, щоб ми уточнили просто що глибину ще? Проблеми. Ну, так, да, ну, так. Ну, як це сталося? Це... Як ти від цього страждаєш? З другом можна дуже легко вирішити. Ти просто тобі в лінь писати, ти боїшся, що ти ну, на зустріч, поки прийдеш, забудеш, запиши аудіоповідомлення. В чому проблема? Ні, ну, з другом то пофіг, коли з кимось знайомлюся, наприклад, там, Богдан, він себе представив, я за...
Півгодини я вже забув і чекаю, поки хтось інший скаже. Я знаю, що це за синдром. Чувак, Подя, ти просто зумер. Хоч тобі 29, ти просто зумер. Все, дивись менше. Ти дивишся TikTok? Ні. Тоді не знаю навіть. Дивись такого. Можливо, тому, що... не пам'ятає. У мене теж така проблема, от, що ти типу, не можеш запам'ятовувати людину, от, і треба дати словосполучення. Оце, типу, мій кен знайомий, ну, Руна, от, ну, гомонар-капіталіст. От. Я його так собі запам'ятав, я точно пам'ятаю, що він Ілля. Ну, в плані тому, що коли ти знайомишся з людиною, ти маєш, ну, запам'ятати... Людина прийшла, аби упростити життя, а не ускладнити життя. Ні, в плані тому, що, знаєш, коли ти точно даєш, ну, якусь асоціацію, типу, ну, людині, от, ти з нею точно, типу, ну, запам'ятаєш, бо, умовно, Ігорів багато. От. Десь за п'ятий раз, наприклад, я 3 вже ваші стріми дивився. Валентина прізвище я ще не запам'ятав. Та ми теж. Але дивися, ім'я запам'ятав. Ну так. Просто... Я не Валентин. Так. Може би ти, Бодя, як в фільмі Крістофера Нолана, бив би татуювання собі на тілі. Типа, отут би Валентин, тут з боку Перус. Ну, це дивно виглядало, але ти би такий, ну, все пам'ятав, по татуюваннях згадуєш, що відбувається. Таке, таке, а нащо я собі це набив? Єдина проблема. Так, він б'є Валентин Перус, про слово, а потім такий, хто це? Що це за людина? Дивіться, хлопці, в мене такий, ну, ментальний порив сьогодні писати. От, перша штука. Хочу подарувати нашому гостю таку штучку. Пам'ятай, що ти класний. От, тримай. Максим, ти милий. А хто? Дивіться, я спати з Максимом після цього. Дивіться, а друга штука. Що ти маєш важливого зробити, ну, і думаю, щоб, ну, проїбеш в найближчий тиждень? Найближчий тиждень? Чи ти вже все забув? Ще не планував, йо. А в найближчий день? Найближчий день? Завтра? Так. Завтра я ж... Маю завтра поїхати. Який день? Маю поїхати в Радехів там, до родичів. В Радехів, а на скільки? Думаю, на 2 дні. На 2 дні? Добре. А скільки коштує квиток? Квиток? Так. 100 гривень. 100 гривень. А коли відправлення? Там... Багато раз на день. Багато раз на день. Ну, десь... Ти все пам'ятаєш. Скільки... А на який вокзал треба їхати? На АЕС-2. На АЕС-2. Чекай, а це на якій вулиці? Це яку в сторону? Цей. По Богдана-Хмельницького. Богдана-Хмельницького. А, оцей... Ну, біля епіцентру, так? А Богдан-Хмельницький хто? 5 гривень. Як відомо, Богдан Хмельницький – це гомофоб, головний гомофоб. Дуже іронічно, що 5 гривень блакитні. Дуже цікаво, що я забувся, як його звати, але він все пам'ятає. Можливо, твоя хвороба перекочувала до мене? Богдан. Можливо, ти надто акцентуєш увагу на тому, що ти забуваєш? Можливо, не все так погано, як ти думаєш? Ну, бо дійсно, там імена це всіх. Це всі забувають. Поблизьки в кого є таке, люди знайомляться, і ти забуваєш. Ти зразу забуваєш. Я один раз забув, як маму мою звати, прикинь, дуєш. Я йду і такий, борщ. Мама. А я не забув, як твою маму звати. А ти не забуваєш, Валентин, я це дуже ціную. І мама не забутня. Мама це моє цінує. Моя мама каже, я тут набив Валентин, отут Перус собі, щоб згадувати любимого твого друга. Просто от, ну, який сьогодні день, взагалі теж не проблема, бо в тебе є телефон, і там завжди є календар. Все, це не проблема. Якісь там штуки сказати щось, ну, навряд, воно настільки важливо, якщо ти це не записав. Все, тобто, або можна загуглити, або можна записати. І дійсно, дивись TikTok, бо це суперконтент для людей, яких немає пам'яті і розуму. Головне не забувати кайфувати. О, Боже. На то не треба пам'яті. Слова, ну, мені здається, що це Стус чи хто це? Такого цитував. Кайфуй, тебе гартують. Сковорода, треба знати. Сковорода, точно. Кайфуй. Не переживай, головне. Є вірогідність, що це в тебе, звичайно, проблема. Типу, ну, є вірогідність така, що це. Але воно поки що тобі не мішає жити. Ну, забув ти, як людину звати. Ну, значить, не треба тобі того. Багато обідались. Ну, та я тебе прошу. Ну, ти в Радехів не збуваєш. Так, дивись, я, наприклад, коли знайомлюсь, я так чесно кажу. Дивись, я не обіцяю, що я запам'ятаю твоє ім'я. Якщо ми ще раз зустрінемось, ти ще раз, будь ласка, нагадай. Я буквально сьогодні так знайомився з людьми, бо я вже на третій людині такий, я вже не пам'ятаю, як першу звати. Ну, типу, ти не пробував так робити, до речі? Треба довіряти Всесвіту. Добре, дивіться, можу дати передбачення від Григорія Сковороди. Ну, ми чекали цього, так. Да. Як не розумію, випрошувати те, чого можеш сам досягти. Запам'ятати той набір слів? Бляха, ми зробили тільки гірше для Богдана, серйозно. Це... Я добре, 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 інше. Почекай. Кому душа болить, тому весь світ плаче. От, ну.
Добре, добре, давай, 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 давайте ще. Сліпі очі, коли затулені зіниці. Ти не міг пробувати позитивні цитати Григорія Сковороди. Це точно філософ. Блять, це що, перед його смертю було, чи що? Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Йой, треба жити веселіше. Сковорода був хіпстером класно. Так, народжуємо прямо зараз нову класику. Кайфуй, кайфуй. Кайф тебе лікує. Хай кайф тебе лікує, так. Хай кайф тебе лікує. Григорій Сковорода, кайфуй, кайфуй, хай кайф тебе лікує. Богдан, Василь Стус, колаба з Григорієм Сковородою. Так, а ти не думаєш дійсно, що ти перебільшуєш свою забудьковатість? Що ти просто заганяєшся через те, що люди думають, а, він забудьковатий. Та... Ну, часом буває, щось срочне забуваю. А ти, ну, взагалі, багато в тебе якихось справ? Ну, я поясню, воно виглядає так, ніби в тебе багато якоїсь метушні. У мене таке було, що, знаєш, через метушні починає щось випадати. Ніби не поміщається все в слоти пам'яті в голові, і щось тебе, ну, щось тупо нове помістив, старе випало. Плутається, так. І просто якщо, ну, метушня така, то медитація допомагає, до речі. Прям просто годину не думати і нормально заспокоюєшся, розставляєш. Головне, щоб ти в процесі медитації не забув, що ти робиш. Що ти такий, блядь, а що я робив, чого я мовчу? Або, можливо, це проблема не пам'яті, а уваги. Щось тебе відволікає, ти відволікаєшся на це, дрочиш і просто забуваєш. Як середньостатистичний галичанин. А що, дивись, а якщо, наприклад, ну, акцентуватися на тому, що допомагає тобі відзабудькуватися? Ну, умовно, якісь там фізичні вправи, там, не знаю, щось. Телефон. Ага, телефон. Що ти пишеш в телефон? Та я піздати телефон. Ну, типу, там працює. Так. Супер. Ну, порядок в папках тримаєш. Корзину якусь там чистиш на ноутбуці. Вот. Вірус оновляєш. Якщо тобі допомагає... Мені подобаються технічні характеристики для телефона від Максима Лопахіна. Телефон піздатий, працюю. Блютуз є, інфокрасний. Інфокрасний, так. Багато мегабайт. Мегабайт. Зараз тобі гівку буду кидати. Блін, ну погодимося, це не дуже наша компетенція. Типу, покращення пам'яті. Ми психотерапевти з вами. Ну та... Ну серйозно. Це ж не супер наша компетенція. Бодя, давай. За фісташками. Ні, ну я не знаю, а чим ви хочете йому допомогти? Що, чорниця, виходить, їсть чорницю. Їсть чорницю? Поки шукаєш її, то цей. Читай книжки. Взагалі не факт, що чорниця допомагає, якщо чесно. Я просто пізданув, думаю, може чорниця. В будь-якому випадку пам'ятаєш, що класний. Чорниця всьому, якщо ти їдеш в Карпати, то чорниця всьому допомагає. Ну там бігуцул, каже, все, зірви чорниці. В тебе ноги немає, відгриз ведмідь. Все, чорниця. Обітри чорницю отак просто. Компрес, да. Так. А ти хотів би мати суперсилу? Так. Дайку. Суперпам'ять. Мегамозк, дивився мультик? Ні, суперпам'ять то забагато. Так, я хуйню не потрібно буду пам'ятати. Так от, все. Ой, це його вибір. Типу, переважно життя складається з хуйні. Ти її не пам'ятаєш, радій цьому. А не може бути такого, що Богдан вже був на подібному шоу, але більш магічному? Яку ти хочеш суперсилу? Я хочу забувати всі хуйню. Все, світ такий, да. Да, на тобі. Я такий, блін, що забуваю? Це що, людоньки поворожте, да? Це до мене, до речі. Так, ми зараз на роздоріжжі, ми зараз або питаємо тебе, чи ми хоча б трохи тобі допомогли і заспокоїли, або ти наводиш ще якийсь приклад того, коли ти щось, от ти казав, срочно треба було і ти забув. Так, да, бо ти можеш просто змиритися з цим, і ми можемо допомогти тобі змиритися, скластися зі світом в цієї проблеми. Ну, по крайній мірі, якісь думки, якісь, що ти такий, ну я подумаю, може дійсно так, щось таке. Ви успокоїли, що у вас теж така біда. Блін, як ти цього не знав в 29 років? Що таке у всіх? Насправді, ну, в наш час, коли в тебе постійно доступний телефон якийсь, ти можеш або щось записати, або щось загуглити, мало хто взагалі щось намагається запам'ятати. Ну, я пам'ятаю той час, коли люди намагалися запам'ятати номера телефонів. От, там, я пам'ятаю номер телефону там, робочої мами, там ще щось. А зараз таки, нахера свій не пам'ятаю. О, а що якщо, дивись, такий вихід? Набити QR-код? Посилання на твою дію. Та. На і в плані тому, що в будь-який момент, якщо ти забудеш машину, ключі, одяг, прям типу телефон, паспорт, просто опинишся в полі, ти в будь-який момент можеш там, ну, просканувати тебе полісмени, ти знайдешся. І в плані тому, що взагалі не переживати і забудькувати. До речі, може тебе заспокоює, то що я недавно, коротше, заходив в метро в Києві, а там багато полісменів, коротше, всюди перевіряють документи, як виявляється. І перевіряю, в мене полісмен документи, каже, можна ваші документи? І я дістаю, коротше, телефон і забуваю, де документи. Типу, як зветься програма, в якій документи. І я починаю писати в пошуку, є документи.
Я прям впевнений був, що ця програма називається «Є документи». Ну, і, типа, і ти розумієш, я настільки крінжую, я стою, дивлюся на копа і думаю сказати йому, а ви не підскажете, як називається програма, в якій збережені документи? Дивись, Олеже, не дивно, що в тебе спитали документи поліцейські, таким накуреним в метро заходити. Я такий дивиш. Просто таке, о. Це стереотипне таке уявлення, бо це все на все, ця жінка тобі каже. Ти забув, шепче. Як називається «Дія». Ну. Я забув, ну я запереживав просто. Може, ти переживаєш, Бодя, може, ти забуваєш, бо ти переживаєш. Ну, я хотів би, щоб Гріндік, ну, не пам'ятав, що таке «Дія», але пам'ятав, це Леслі, вона з того серіалу, 45-та серія, коли в неї була зоряна булава. Hello. Нащо мені пам'ятати, де мій паспорт? Блін, я би був такою тянкою гарною. Дивишся хентай? Дивишся хентай? Ні. Гріндік, мені здається, якби... Бачу, означаєш. А, чому, а чому був би? Ти ж можеш себе саме ідентифікувати. Як я такий, да. Але ти дивися. До речі, да. Ти вже ноги не бриєш. Я вже ноги не брию. Я вже ноги не брию. Дай ти Максу сказати. Так, ну в плані тому, щоб, ну, щоб бути такою тянкою, як тут, треба брити ноги, а Олег дуже волохатий. Його, ну, типа, від його мрії, вот, не відділяють. Так, Україна ж втратить електроенергію, якщо я буду брити ноги. Кубометр шерсті. Так, Богдан, пам'ятаєш, я казав, що ми на роздоріжжі? Ти не навів приклад, коли ти щось забув недавно. Можливо, ти нас найобиш. Він забув, що він забуває. Але ми тобі трохи допомогли, правильно? Так. Так, давайте похлопаємо Богдану. Супер. Давай мутити. Ні. Все, це була Роксана Тимків.